Україна увійшла в топ-3 медального заліку Паралімпіади 2016. У скарбничці наших спортсменів вже 26 медалей, зокрема 7 золотих. Це дозволило збірній зайняти в рейтингу країн третю позицію. Нині за кількістю медалей українці поступаються лише Китаю та Великій Британії. Нагадаємо, напередодні наші атлети взяли 4 золота, встановивши до того ж нові світові рекорди.